Всім привіт! Ми знову в Куп'янську. Ситуація тут продовжує бути складною. Постійні обстріли керованими авіабомбами, дронами, скидами, які тримають в напрузі місцевих мешканців. Іде евакуація, постійно виїжджають люди, залишаючи, на жаль, свої домівки. Але сьогодні мені хотілося звернути увагу на тих, про яких дуже часто при евакуації забувають – на тварин. Вони залишаються в небезпеці, самі, без господарів, без їжі, опинившись в самісінькій пастці, з якої самим, на жаль, вибратись не вдається. Мене звати Андрій Бідняков, це ВПО. Війна безжально змінює життя не лише людей. На прифронтових територіях сотні тварин виживають як можуть, очікуючи на свій порятунок. Але є люди, які не залишають їх у біді. Команди рятувальників та волонтерів щодня, ризикуючи життям, повертаються в зону бойових дій, щоб вивезти собак, котів і навіть худобу. Після евакуації тварини потребують медичної допомоги та реабілітації. Багато з них перебувають у стресі, виснажені або травмовані. Але наші зооволонтери докладають максимум зусиль, щоб повернути їм здоров'я та знайти новий дім. Куп'янський напрямок – один з найгарячіших у цій війні, і сьогодні ми вирушаємо саме туди. Місто щодня потерпає від обстрілів кабів та атак безпілотників, і будь-яка поїздка сюди – це завжди ризик. Але зволікати не можна. Там, куди ми їдемо, є ті, хто не може попросити про допомогу самостійно, але без неї просто не виживе. Все, ми зараз розпочинаємо з складної евакуації. Там агресивна вівчарка. Зараз ледь вийшла на зв'язок дівчина, яка нас чекає, допомагає. Ще одна волонтерка. Про неї згодом. Зараз виїжджаємо туди, бо не треба гаяти часу. Трішки пізніше виїхали сьогодні і їдемо, вже під'їжджаємо. Перевіряємо телефон. Каби на Куп'янськ. Все за стандартною схемою. Щоб тут же волонтери вже вивчили розклад, плюс-мінус розуміють, коли краще їхати, коли гірше. У нас не вийшло, поїхали, коли краще. Отримали за це люлей від всіх. Їдемо тепер, коли виїхали. Що для вас найскладніше? От ви приїжджаєте на об'єкт. Перша складність – знайти там собаку. Почути дрони, бо я дуже занурююся у працю, коли я хочу спіймати цю тварину складну дуже швидко, але я занурююся, зазвичай мені хтось каже: «Свята, дрон, Свята». Тобто ви везете з собою людину спеціально, яка ось так хоп, локатором чи... Ні, ми завжди подорожуємо вдвох, бо це небезпечно, і якщо щось трапилось, може відтягне у безпеку. Ну так, це логічно, це правильно. А як ви заявки? Вам залишають заявки на сайті, телефонують? Через TikTok ми отримуємо. Це почалося взагалі несподівано. Я просто викладувала якісь відео і тегнула Куп'янськ, і на мене вийшло багато людей. Насипалось десь за 2 дні біля 10 заявок. І це було шок для нас. Всіх знайшли? Так. Клас. TikTok, ось вам і TikTok. Це було несподівано. TikTok був просто як розважальний. Десь завірусилося відео, да? Воно розлетілося, люди побачили, дізналися про вас і вже почали скидати заявки. Так. А так, зазвичай волонтери на місці знають, з ким ми співпрацюємо, або в нас надходять заявки, як з цією вівчаркою від Хода. Однією з організацій, яка займається евакуацією тварин із прифронтових районів, є Нордок. За підтримки норвезького мецената волонтери створили справжній прихисток для врятованих тварин. Місце дає всі необхідні умови для їхнього комфортного перебування та відновлення. Рівень медичного забезпечення тут справді вражає. Один тільки апарат УЗД коштує на секундочку понад 40 тисяч євро. У таких умовах волонтери можуть гарантувати, що кожна евакуйована тварина отримає належний догляд, лікування і шанс знайти новий дім. Цей Алабай, азіатська вівчарка, звуть Граф. Граф. Він з Вовчанська. Тобто до кирпичної хати був прибудований вольєр, і він там жив. Хазяєва, жіночка літня та її супруг вийшли в город, і тут пряме попадання снаряду.
Вони в чому були, без документів, без грошей, викопали його з-під кирпичів, збитого щебня, і пішки пішли в З сторону. ним, тобто вони самі його врятували. Вони самі його викопали з-під кирпичів. Він йшов як п'яний, їх підібрали волонтери, завезли до їх родичів на півдороги до Харкова. Утром вона до нього заходить, він її кусає. Ого. Заходить чоловік, він його кусає. Ого. Вона дзвонить, ридає, каже, він мені був як дитя, 6 років цілувались, обіймались, заберіть, будь ласка. Ми забираємо його, і ми оприділили, що 2 неділі він нічого не бачив і не чув. Він був настільки контужений, настільки дезорієнтований. Тобто він навіть не пам'ятав своїх Чому він її власників, вкусив? господарів. Його посадили в якийсь сарай, він не бачить, не чує, якась рука його торкається. Ага, А перша реакція на страх – це агресія. ага. Тобто ми його забрали, ми його вилікували. Ну, поки він у вас в санітарному вольєрі знаходиться, Ні, так? ми його тут залишили для контакту з людьми. Ага. Тобто спочатку він у нас сидів у самому давньому вольєрі, і він дичав і дичав. Ми його посадили отут, біля нього ходять люди, з ним Тобто він тут контактують. самим звикає так до людей, З ним акліматизується. вже гуляють, але він дуже характерний хлопчик. Ага. Тобто ми шукаємо для нього специфічну сім'ю. Це повинні бути люди, в яких вже були алабаї, вони розуміють специфіку породи, Стоп, а чого він не може повернутися до своїх? бо їм нема де жити. Тільки через це? І Тільки вони- через це. Вона ридала, плакала, вона приїжджала сюди, ми дозволили. Ми, звичайно, цього не дозволяємо, але ми дозволили їй приїжджати сюди, контактувати з ним і так далі. Вона ридала і каже, вони живуть десь на квартирі з кимось, і каже, будь ласка, знайдіть йому Ох, хорошу блін, сім'ю». я навіть не І можу таке кожна друга уявити. історія, кожна друга собака тут має приблизно таку історію. Стрілкотня. Угу. А нам туди їхати. Фак. Кап прилетів. Бачите? Так. Ох, блін, що ДРГшники, може, залетіли? Стрілкотня, просто пояснюю, автоматні черги там чутно прямо ось тут. І якось незрозумілий такий двіж тут по Куп'янську. Ми бачимо дим, щойно, значить, прилетів кап. Так. Ну, я такого ще тут не бачив. Скільки разів ми були в Куп'янську, то ось дуже дивна зараз атмосфера тут. Це звичайна атмосфера. А, це звичайна атмосфера? Так. Тому Ну ми- тоді ми, коли ми були, значить все було нормально. Так, вибачте. Вождіння тут може бути трошки. Трошки турбулентність. Так. Назвемо це так. Невелика турбулентність. Але стояти ми не зможемо десь 10 хвилин, бо якщо це був про дрони зараз, стрільба, то це дуже небезпечно. В першу чергу. До речі, так, Для це ж вас. стрілкотня може бути по дрону, так? Так, ви ж в курсі, що є матка і може багато дронів випускати. Так, нам вже про це Мгм. розповідали, Добре. про ці на волокні, які літають. Ага. Дуже не рекомендовано залишатися більше, ніж 5 хвилин, бо зазвичай, коли бачать 5 хвилин і буде Пів-пах. доброго вечора, Пах-пах. так, вони не з України. Це Кубас. Він жив на Херсонщині, його покинули хазяїва. В хаті, де він був у дворі, жили воєнні хлопці. Вони приїхали з завдання і прямо у двір прилетіла мінометна мина. У Кубаса вибило глаз. Кубася. Ось, зайшов уламок і вибив глаз. І в лівому боці, у нас є фото, було 36 уламків. 36. Його вибрали як льва, щоб дістати ці уламки, і ота права лапа була переламана. Тобто ми погнали одну машину, забрали його і лікували тут, ходив з апаратом Єлізарова і так далі, і так далі. Але від усього пережитого
в нього дуже-дуже великі проблеми з серцем. Це показало і УЗІ, і кардіограма, і так далі. Тобто якесь прилаштування, якийсь стрес може його вбити. І було прийнято рішення, хай живе тут, скільки проживе. Собака молода, але серце, казали, від 2 до 6 тижнів. Він тут вже більше 3 місяців і не збирається нас кидати. Як його Кубас? Кубас. Кубас, ти хороший. Кубася. Кубас, ти хороший, Став балований. ти хороший. Він тут гуляє на території, він тут як хазяїн. Ось це карантинні вольєри, я вам розкажу, що це таке. Тобто кожна собака, яку вивозять із прифронтових зон, а я хочу сказати, що звідси потрапляють і евакуюють тільки з червоних зон. Тобто там Куп'янський район, де вже дуже близько фронт. І от кожна собака, яка приїжджає сюди в цей притулок, вона на 10-14 днів поміщається сюди в карантинний вольєр. Бачите, їх тут скільки? Ну, я не знаю. Ну, напевно, 8, можливо, 10, там точно не буду. Ось це білим, що посипано, це дезінфікують. Так? Тут і нема через це запаху, і лікують цих собак, перевіряють, що у них, як вони реагують. 10-14 днів. Після цього вже, коли зрозуміли, що собакою, її переводять в основні вольєри. Туди до основного притулку. Відчуття, коли ти чуєш, як десь поряд лунають автоматні черги, чесно кажучи, не дуже приємне. Але ми робимо зупинку, щоб забрати Вікторію, зооволонтерку, яка від самого початку війни допомагає тваринам. Разом з нею нас чекає ще декілька собак, яких теж потрібно вивезти. Але в зв'язку з обставинами краще нам це зробити якнайшвидше. Вікторія, виходьте. Так, 1 хвилина, ми біля вас. Виходьте. Так, ось є машина. Ось бачите, в яких умовах вони живуть тут? Вона тут живе. Вона в підвалі живе чи в квартирі? Ні, вона в квартирі живе. Відчайдуха. Ого, позбігалися собаки. Бачите, скільки їх тут? Люди годують їх, он жінка винесла їм їжу, я так розумію. Ще залишаються ті дворові собаки. Дімуленька, сонечка. Чернігівську область беруть. Забирають, так? Так, так, це перевізнику, це вони повезуть. Так, все, let's go. Все, їдемо далі. Так, пацани, дівчата, щасливо. Ліля, на зв'язку, дякуємо. Бачите, оце основні вольєри. І в ці основні вольєри вже собаки потрапляють після того, як вони просиділи в карантинному вольєрі, просиділи там 10-14 днів, їм зробили всі правильні щеплення, всі прививки, перевірили на все. І потім після цього, вже якщо собака здорова повністю, коли точніше собака повністю здорова, і приміщають сюди в такі основні вольєри. Бачите, все, вони вже заспокоїлись, вони розуміють, що ніхто біля них не ходить, одразу собаки ні. Все-таки одна є не дуже задоволена, що ми знімаємо. Ну це не через мене, це через оператора. Бо він не дуже їй подобається. А я з нею контакт знайшов. Просто кадри з якогось фільму жахів. Угу. Куди не глянь, все майже зруйновано вщент. Дороги нема, хмуре небо, багнюка, вибухи. Такі сучасні реалії, на жаль, Куп'янська.
І ну, от я їду, я дивлюся по боках, і я уявляю, як тут красиво було. Я тут не був жодного разу, але я можу уявити. Тут стільки дерев, стільки лісів, як тут річка, красиві будинки. Я думаю, ну тут було неймовірно красиво. Я впевнений в цьому. І як це виглядає зараз. Так, десь тут. 90. Так, 90. А спитайте, будь ласка, А це 90. 90? Де 90-й будинок? Оце 90-й, так? Ага, дякую. Ну так, такий великий. Привіт! Привіт! Звір? Так, привіт! Привіт! Ну не надо меня пытаться создать. Да, ты хороший. Ну, стоп. Привет. Да. Все враги. Всех убью, один останусь. Я поняла. Оп. Окей. No. It's okay. Let's go. Yeah. Давай. Нет, иди сюда. Да. Давай. Не, даже не пытайся. Да, доходи. Просто все. Тут людей довше умовляєш виїжджати, ніж у такого звіра, величезну собаку. Подивіться, ну це професіонали. Раз, два, без нічого. Чи може хтось допомогти? Що, беремо? Так. Іноді кажеться, що це все складніше. Давай, братан. А, це собаці, я думав мені. Я думав мені. Ага. Єп. Все. Ти їдеш. Ти заспокоївся. Він офігів. Трішки Офігів. так. Що, в очах шок є, я дивлюсь ці очі. Все гаразд. Але наскільки розумна це. Ну, дуже розумні очі. Я реально досі в шоці, що так швидко. Їхали, казали, так, у нас є агресивна собака, Та ви ж вівчарка. бачили, як він такий, я тут, іди сюди. Я вже їду, думаю, так, блін, як вони будуть забирати? Просто 30 seconds. Хоп, чик, камон, let's go. Все, поїхали. Не так давно я відвідав гуртожиток для переселенців у Харкові. Люди ділилися своїми історіями, говорили про труднощі, з якими стикаються щодня. Однією з найбільших проблем була нестача пральних машин – базова річ, яка значно полегшила б їхнє життя. Ми зробили збір у соцмережах і завдяки небайдужим людям вдалося зібрати необхідну суму. Тепер у гуртожитку з'явилося 3 нові пральні машини, 2 сушарки та необхідна побутова хімія. Це ще раз доводить, українці не залишають одне одного в біді. Ми завжди допомагаємо тим, хто цього потребує. І це те, що нас відрізняє. А, ось тут ми Так, тоді, ось тут були? є, Тут ми ж ось ці вбираємо. Ці вже 2 не працюють, оце Ага. ще трохи живе вона. Ну супер. Да, оці якраз ми 3 сюди поставимо сушарки з цієї Клас. сторони будуть. Класно. Все, зробили добру справу, бачите? Да. Люди ходять, кажуть, ой, добре. Да. Я, говорю, людина сказала, пообіцяла. Ну, Супер, аж приємно. Да. Дякуємо підписникам, які відгукнулися, і це дуже важливо. Бачите, в якому стані були. При тому, що ми коли були, вони працювали. І це ось за цей час. працювала. Так, за цей час вже так цей. Дякуємо вам за те, що зробили добру справу. Тепер у людей, які були, на жаль, вимушені тимчасово виїхати зі своїх домівок, у них будуть нові пральні машини і сушарки. Да. Це дуже важливо. О, це я не знайду. Тихо. Річуй. Все. Все, знайшов. О. Все, Митя. Коли бачиш такі моменти, одразу приходить розуміння, що усі ризики, труднощі, небезпека – вони були недаремними.
Завдяки волонтерам, їхній самовідданій праці та небайдужості ці тварини отримують шанс на безпеку, на нове життя. А для їхніх господарів це повернення частинки родини, яка, здавалося, була втрачена. І саме такі моменти спонукають рухатись далі і робити ще більше. Біла Церква стала прихистком для багатьох переселенців, які через війну втратили свої домівки. Це місто дало їм не лише дах над головою, а й можливість почати життя заново. Серед них Тетяна Тверітінова, яка у 2022 році виїхала з окупованого Бердянська разом із 14-річною донькою, 2 собаками та кішкою. До війни вона працювала бухгалтером, але після вимушеного переїзду довелося будувати все з нуля. Але у Білій Церкві Тетяна змогла інтегруватися в громаду, знайти нових друзів і почати активно працювати в соціальних програмах підтримки вразливих категорій населення. Ви з Бердянська? Да, я з Бердянська. Коли виїхали? 22 грудня 22 року. 10 місяців ми пробули в окупації. Коли зрозуміли, що стало поштовхом, що треба виїжджати? Можливо, буду плакати, тому що був обшук. Угу. Забрали тоді гроші, ноутбук. А чого забрав? Тому що я вела бухгалтерію з Україною. Працювала всі 10 місяців, коли я була в окупації, я працювала. Я бухгалтер за професією, і в мене дуже багато ФОПів, які виїхали раніше, або хто залишався в Бердянську. Я сплачувала податки, я донатила на ЗСУ. Хтось здав? Да. Знаєте хто? Да. Хто? Ми разом працювали. Ага, а вона залишилась? Вона залишилась Та там. сука залишилась там. Да, вона залишилась там. І вона за Росію. Ага. І вона от у нас стучала, так? Наскільки ми зрозуміли, так, тому що тоді було сказано, що в мене є небагато часу, якщо я хочу жити, а не йти на підвал, то я повинна виїхати. Тому рішення виїжджати було приблизно 40 хвилин. Настя, собака, кішка і все. А там була ваша квартира, житло ваше? Це ще одна така тема. Я майже 9 років назад розлучилася, і моя мрія була це купити власне житло нам з дитиною. Я його купила, я взяла іпотеку. І 30 грудня 2021 року я її погасила. Мабуть, саме тому я була 10 місяців в окупації, я не розуміла, як. І коли настало 24 лютого, я довго не виходила з квартири, я просто не розуміла, як її залишити. Але розуміння того, що я це не приймаю, ми з Настю постійно слухали українську музику, ми вдома розмовляли українською мовою. Але оточення твоє починало все більше і більше. Ти прямо розумів, з ким тобі можна розмовляти, а з ким тобі не можна розмовляти. І це з кожним днем ставало гірше і гірше. Багато людей перевзувалися. Розкажіть, чим ви займаєтесь тут? Як у вас справи? Як вас прийняла Біла Церква? Ми в березні сюди переїхали, і я відразу пішла на навчання. Пішла на навчання, тому що хотілося просто якось змінити свій стан з того стану, в якому я була, і знайомитися з новими людьми. Так почалась, скажімо, моя кар'єра з того навчання як тренерки з фінансової грамотності. Я захистила свій бізнес-план «Фінансова грамотність для підлітків». І буквально через 2 місяці мені зателефонували і запропонували провести школу фінансової грамотності. І як тепер у вас студенти є? Викладач? Ні, я поки не викладач. Не викладач? Ні, поки не викладач. Так, взагалі, за професією я бухгалтер. Якраз закінчилась річна звітність, і от я порахувала, в мене було 60 ФОПів. 60 ФОПів? Клас. А там в Бердянську було скільки? 40. 40, бачите. Зростаєте? Ні, там у мене було 2 основні роботи ще. Чим ви ще тут займаєтеся в Білій Церкві? Як допомагаєте іншим вимушено переміщеним особам?
Я спілкуюся з Радою внутрішньопереміщених осіб, і була залучення до роздачі гуманітарної допомоги. І оці всі школи, які ми проводимо, це саме за допомогою Ради внутрішньопереміщених осіб і ГО «Соняха». Тобто вони це організовують, і запрошують тренерів, лекторів, і ми працюємо разом. Ну, ви розумієте їх, як ніхто, ви знаєте, чим можна допомогти, як треба. Перша лекція завжди починається не з того, з фінансової грамотності, а перша лекція – це ми знайомимось і години 3 ми плачемо. Але я зараз, я займаюся, якщо видно, духовними практиками, я майстер рейкі і навчаюся ще на психолога зараз. Для чого? Для того, щоб я могла в своїх лекціях не просто розповідати сухо про інструмент, а все-таки в мене була можливість надати кваліфіковану допомогу таку і якось правильно відповідати людям. Тому що люди різні. В мене була перша школа з вдовами. І це було, мабуть, найважче слухати їх. Коли жінка втрачає чоловіка, а коли мати втрачає сина, для мене ця школа була дуже важка, але на сьогодні я з цими дівчатами спілкуюся, вони відкрили свою ГОшку і допомагають таким же жінкам, як вони. Що б ви порадили людям, які вагаються переїжджати, або щойно переїхали? Щоб я порадила, не закриватися надовго, тому що в кожному місті є люди, які допомагають, і вони допомагають щиро. Вони допомагають не тільки речами, бо дійсно ми говоримо, з речами потрібно, посуд якийсь потрібно. Важливіше – це психологічна підтримка. І в кожному місті це є. Наприклад, якщо ми знаємо, у нас навіть є така традиція, ми ходимо на манікюри, зачіски до внутрішньопереміщених осіб. Ми шукаємо їх. Клас. І ми ходимо до них, це класно. Щоб їх підтримати. Це дуже прикольно, це правильно. Я так вважаю, це ви молодці. В мене майстер манікюра з Бердянська, перукар з Мелітополя. Тобто, все ок. Всі наші, всі свої. Це, до речі, прикольна історія. Я думаю, що багато хто може взяти таке собі на замітку. Я думаю, можна знайти таких людей і допомогти їм. І ви можете поговорити, як піти не до майстра манікюру, умовно кажучи, а до психолога і згадати своє місто, свої вулиці. Звичайно, це боляче може бути, але з іншого боку можна виговоритись, допомогти людині заробити гроші, і таку теж терапію отримати і надати терапію. Можна футболку вашу, що у вас там? Я бачу Бердянськ. Так, Бердянськ сьогодні – це Україна. Обов'язково. Так. Так. Всім мешканцям Бердянська, які будуть змушені виїхати з свого міста, бажаю якомога швидше повернутися. Всім тим, хто зараз знаходиться в Бердянську і чекає Україну, дякую, тримайтеся, бережіть себе. Зайвий раз будьте обережні. Всі ми знаємо, що роблять окупанти з тими, хто показує свою українську позицію. Але я знаю, що вас там багато, і ми ще приїдемо. І я дуже хочу приїхати в Бердянськ. Я б навіть ваш аквапарк, який я вже дуже не любив, я б зараз залюбки там би покатався на тому страшному, старому аквапарку з цим жахливим сервісом, який був в тому аквапарку. Але я б туди прийшов би зараз залюбки. З'їв би вашого бердянського бичка і з'їздив ще б на косу. Обов'язково це зробимо. Бердянська, Україна. Все, привезли собак, доставили їх. Зараз їх зважують, потім будуть спеціальні процедури, поведуть їх в спеціальні вольєри карантинні.
Але найголовніше, щоб вони приїхали вже в більш безпечне місце. Будь ласка, слідкуйте за тваринами, забирайте їх по можливості з собою, не залишайте їх одних. Дякую всім тим, хто забирає собі, в свої родини цих тварин. Маючи змогу придбати собі будь-яку тварину, цуценята, маленьку, але ви допомагаєте тим, хто залишився без домівки. Низький вам уклін – це дуже гарна справа. Мене звати Андрій Бідняков. Побачимось.